Всім привіт, дорогі підписники. Ой. Я не знаю, чому я вирішив зняти це відео, але я хочу вам про це розказати. Ви часто, напевно, зустрічаєтеся з таким, коли ви просто бачите людину, яка йде по вулиці і починає говорити якісь речі. Притому біля неї нікого немає. І виникає зразу така думка, блін, ця людина, напевно, або хвора, або їй не вистачає спілкування. Давайте я розвію цей міф і назву свої причини, ким я розмовляю сам з собою. Концентрування на чомусь одному. А коли в мене дуже багато справ, я не встигаю записати все, що я маю виконати за цілий день. Я, наприклад, говорю сам собі, що я маю зараз зробити. Як на мене, це класно, тому що багато людей не можуть зосередитися на якісь задачі коректно виконати. Але я стараюся концентруватися на тому, що мені варто зробити перше, потім зробити свої справи, які вже не мають аж такого важливого характеру. Я не потребую людей біля себе. Багато досить людей теж не хоче мати друзів. Так, переписуємося ВКонтакті, ми сидимо, просто дрючимо ту клаву і не знаємо, кому що написати, тому що той не відписує, той взагалі сере. Ви можете, наприклад, читати книжку, придумувати речі, які уявляєте лише ви, але вас не зрозуміє інша людина. І це круто. Удосконалення свого розуму. Ваш мозок просто забивається. Тяжко мати поскладено по поличкам. І варто задуматись над тим, що ви хочете робити зараз в цю хвилину. Деколи це корисно сказати для себе, що ось зараз я зроблю це, а потім я виконую це. Коли я знаходжуся в магазині, мені легше сказати одну річ, що я хочу купити молоко. Я йду туди в тому напрямку, що я знаходжу. Вдосконалення. Те, що ви ніколи нікому не можете передати. Коли ви мудра людина, зосереджена, ви досягнете успіху. А я вам дякую за те, що ви приглянули моє таке повчання. Відео. Якщо воно вам сподобалось і ви теж говорите сам з собою інколи, добре, ставте лайк, приймайте участь в конкурсі, ссилочку ви побачите десь тут знизу. І не забудьте підписатися на мій канал. До нових зустрічей, пока!